30 вересня 2015 року на прохання президента Сирії Башара Аль-Асада Володимир Путін наказує військово-космічним силам Росії розпочати військову операцію в Сирійській Арабській Республіці. Це була заявка на... Це була відповідь на заяву Обами про те, що Росія є регіональною державою. Йому потрібно було показати, що вона є світовою державою, яка має вагу. Ностальгія за СРСР, коли всі питання вирішувалися між СРСР і Заходом, саме до цього йшов і цього прагнув Путін. І вперше після розпаду СРСР це була така велика операція на Близькому Сході з боку Росії, яку вони використали. Росії потрібні інші інструменти, окрім своєї долі в загальному видобутку нафти, для впливу на країни того регіону. І очевидно, що розкачування або навпаки стишування сирійського конфлікту, те, що буде робити дуже підконтрольний росіянам нинішній режим в Сирії, це один з інструментів впливу на регіон, в якому в Росії доволі багато інтересів, як в ще одної з бензоколонок на карті світу. Метою операції в Сирії Путін називає боротьбу з терористичною організацією «Ісламська держава». Натомість першими під ракетно-бомбові удари російської авіації потрапляють населені пункти, які контролюють сирійські повстанці – противники режиму Башара Асада. До втручання Росії сирійські урядові війська балансували на межі розгрому. Тепер ситуація кардинально змінилася. На знак подяки Башар Асад дозволяє росіянам створити кілька військових баз і розташувати на них свої війська безстроково. Військово-морська база на Середземному морі в Тартусі, авіаційна в Хмеймімі і вертолітна в Ель-Камешли дозволяють тримати всю північ Сирії під вогневим контролем російських військ. Саме на північному сході країни зосереджено близько 70% покладів сирійської нафти, до якої виявляє інтерес Росія. І саме ці регіони контролюють противники Асада. Ще у 2013 році російська компанія «Союз Нефтігаз» укладає контракт на розвідку нафти і газу в Сирії. У 2017-му, вже під час громадянської війни, контракт з Асадом підписує компанія «Стройтрансгаз» на пошук родовищ у Тартусі, Баніясі та Карі. А також отримує право на відновлення видобутку фосфатів на найбільших в Україні родовищах поблизу Пальміри. Далі ще низка російських компаній укладають угоди на розвідку та розробку нафти і газу та обслуговування пошкоджених нафтоприробних заводів у Сирії. Тож Росія мала цілком матеріальний інтерес у перемозі Асада над повстанцями. Битва за Алеппо у 2016 році стає переломним моментом у громадянській війні. Місто має стратегічне значення, через нього проходять транспортні маршрути до Туреччини та Ізраїлю. На той час в Алеппо мешкали до 2 мільйонів людей. Проти повстанців Асад використав важку техніку, авіацію та навіть хімічну зброю. Путін дуже грамотно використав ситуацію в Сирії. Якщо ви пам'ятаєте застосування хімічної зброї Башаром Асадом, це було зроблено за вказівкою Кремля. Застосування хімічної зброї легалізувало Башара Асада в міжнародних справах. Путін зробив заяву про те, що Башар Асад офіційно відмовиться від хімічної зброї і готовий до ліквідації її залишків. І він одразу ж став абсолютним суб'єктом у міжнародній політиці і в міжнародних справах. Втручання Росії в сирійський конфлікт під приводом боротьби з ІДІЛ змушує США та Європу домовлятися з Путіним. Сподіваються, що він впливатиме на Башара Асада. Це дозволяє Росії вийти з міжнародної ізоляції, в яку вона потрапила через окупацію Криму і війну проти України. Росія, відповідно, вийшла на модель уже такої гегемонії світового рівня. Це сформувати блок сателітів, традиційних для Російської Федерації. Це Арабський Схід, різний середній, Близький Схід. Це Південно-Східна Азія, це Африка, Латинська Америка і частина Європи, особливо Східної. Тобто це ідея Путіна, який вже переріс, як він, я рахую себе, він рахує, вже, що він вже світовий лідер, що він повинен ставити умови НАТО, Європейському Союзу.
втручання Росії у війну в Сирії призводить до масштабної гуманітарної катастрофи. Масовані авіаудари по містах, які контролюють противники сирійського президента, спричиняють величезну міграцію. Майже половина населення країни, понад 12 мільйонів людей, змушені полишити свої домівки. Більшість із них їде із Сирії, насамперед до Європи, через Середземне море або суходолом через Туреччину. Росія разом із режимом Асада навмисно використовує міграцію як зброю, прагнучи знищити європейські інституції та зламати європейську рішучість. Філіп Брідлав, головнокомандувач Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі. Потік біженців призводить до міграційної кризи в Європі, найбільшої з часів Другої світової війни. Євросоюз виявився не готовий до прийому такої кількості людей. Причому не лише із Сирії. У пошуках кращої долі до ЄС їдуть із Північної Африки, Близького Сходу та Південної Азії. Росія, я рахую, використала якраз фактор нелегальної міграції, особливо по тим країнам, де вони контролювали, де були надзвичайно потужні корумповані режими. А народ, відповідно, не мав виходу. Там вони теж мали агентуру, яку скеровували в плані, так сказати, проведення таких консолідованих акцій по виїзду в Європу. Із січня по вересень 2015 року до країн ЄС прибуло понад 700 тисяч людей у пошуках притулку. Та лише за кілька останніх місяців року в'їхало більше мільйона. Передусім до заможних – Великої Британії, Франції та Німеччини. Європейська комісія намагається запровадити квоти на прийом біженців. Це спричиняє гостре протистояння між членами ЄС. Це проблема не європейська, а німецька. Ніхто не хоче залишатися в Угорщині, хоча перешкод для цього немає. Але ніхто не хоче лишатися в Угорщині, Польщі, Словаччині чи Естонії. Всі прагнуть потрапити до Німеччини. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Це нелегальна міграція, яка носить удар по суспільствам Європи, по стабільності, демократії, по всьому, по традиціям і по житті людини конкретно. Міграційна криза у Європі показала, як неконтрольований потік людей може дестабілізувати півконтиненту. У 2021 році самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко намагається втягнути Європу в нову міграційну кризу. Весь жовтень рейсами авіакомпанії «Белавія», «Аерофлот», «Turkish Airlines» та сирійської «Chamwings Airlines» у Білорусь масово завозять людей. Під Мінськом розгортають наметове містечко. 8 листопада білоруська влада за підтримки озброєних прикордонників формує колону біженців і направляє їх до кордону з Польщею. За оцінками Міністерства внутрішніх справ Польщі, туди прибуло до 4 тисяч мігрантів. Вони спробували прорвати кордон, але безрезультатно. Частина біженців намагається потрапити до Литви, але теж невдало. У Польщі переконані, за атакою на кордон стоїть Росія. Цей напад, який здійснює Лукашенко, має свого організатора в Москві. Ним є президент Путін. Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі. Польщі та Литві вдається захистити кордон, а тисячі мігрантів несподівано розчиняються, так само, як і їхні табори. За схожим сценарієм розгорталися події в листопаді 2023-го на російсько-фінському кордоні. Мігрантів підвозили організованими групами, а російські прикордонники дбайливо видавали їм велосипеди і відправляли в напрямку Фінляндії. Через що фінський уряд був змушений закрити прикордонні переходи з Росією. Це підрив Європи. Ну, прямо скажу, що от європейські наші колеги, от і політики, і особливо представники спецслужб, дуже потужно прораховувалися. Вони не бачили цих загроз. І якраз стимул Росії тим більше. Після охолодження відносин із Заходом через анексію Криму та початок війни проти України, російське керівництво зосереджується на діяльності недержавних організацій у Росії. Це був час протестів у Російській Федерації проти повернення Володимира Путіна на президентську посаду. І тоді путінський режим ухвалив кілька законів. Зокрема, закон про іноагентів. Насамперед, він був спрямований проти тих НДО, які підтримувалися західними фінансовими джерелами. Тут, звісно ж, були використані антизахідні настрої, властиві навіть протестувальникам та антипутінській опозиції. Ухвалений ще 2012 року закон про іноагентів, у 2015-му застосовують з подвійною силою. За рік іноземними агентами визнають рекордну кількість неурядових організацій – 81. Початково Путін декларував, що статус іноагентів ніяк не позначатиметься на діяльності організації Росії, а лише на їхній звітності. Це требування
распространяется только на те организации, которые занимаются политической деятельностью и получают финансирование из-за границы. Полагаю, что мы в России можем иметь такой же закон, который был принят и действует в Соединенных Штатах Америки еще в 1938 году. Почему они оградили себя соответствующим образом от влияния из-за рубежа и используют этот закон на протяжении десятилетий? А почему мы в России не можем этого сделать? Закон, ухвалений у Сполучених Штатах у 1938 році, на який посилається Путін, розкривав назву держави, в інтересах котрої працював той чи інший агент. Натомість російський закон направлений передусім на контроль власних громадян. Спочатку іноземними агентами оголошують некомерційні організації, насамперед ті, які займаються наглядом за виборчими процесами, дослідженням громадської думки, захистом прав людини тощо. Серед них, наприклад, Асоціація із захисту прав виборців «Голос», Центр соціальної політики та гендерних досліджень або регіональна громадська правозахисна організація «Союз жінки Дону». Згодом іноагентами стають навіть екологічні спільноти чи наукові центри. Перебування в реєстрі іноземних агентів максимально ускладнює роботу некомерційних організацій. Багато хто припиняє діяльність. У 2017 році вносять зміни до закону про засоби масової інформації, що дозволяє визнавати іноземними агентами також закордонні ЗМІ, які працюють у Росії. А з 2019-го статус іноагентів стали отримувати й окремі особи, що брали участь у створенні медіаресурсів, поширювали їхні матеріали чи отримували фінансування з-за кордону. Закон про іноземних агентів широко використовується для стигматизації та дискредитації медіа, які критикують російську владу. З 2020 року до переліку іноагентів почали потрапляти навіть журналісти, активісти, правозахисники та політики. 14 липня 2022 року, вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Путін підписує новий закон. Тепер оголошувати іноземними агентами можна всіх, хто має підтримку з-за кордону або перебуває під іноземним впливом в інших формах, навіть не отримуючи зарубіжного фінансування. Таким особам не можна брати участь у виборчих кампаніях, не можна викладати у державних навчальних закладах, не можна працювати в органах влади або бути при них експертами. І потім вони зрозуміли, що застосовуючи цей закон проти некомерційних організацій, недержавних організацій, які працювали на зміцнення громадянського суспільства в Росії, чого боявся Кремль. Він боявся громадянського суспільства. Зараз воно вже зруйноване, його немає, але тоді в нього ще був цей страх. Він зрозумів, що за допомогою цього закону можна ефективно руйнувати громадянське суспільство в Російській Федерації. У 2024 році Держдума Росії заборонила рекламувати інформаційні ресурси іноагентів, а російським громадянам та компаніям розміщувати на них свою рекламу. Зараз іноземним агентом у Росії може бути визнаний буквально кожен. Водночас РФ завзято створює та фінансує неурядові організації за кордоном і просуває там свої інтереси. Зараз у Росії є можливість створювати в західних країнах громадські та медіа організації для просування свого порядку денного. І Росія доволі успішно цим користується. Також Росія користується нагодою просувати свої наративи та ідеї через представництва своїх організацій на Заході. Деякі з них перебувають під санкціями, проте інші функціонують відкрито. В останні роки через звинувачення у шпигунстві російські дипломати були вислані з багатьох країн світу. Саме під прикриттям дипломатичних місій росіяни збирали інформацію чи здійснювали вплив на політиків та громадськість за кордоном. Із цією метою Росія стала ще активніше використовувати свої неурядові організації по всьому світі. Такого висновку дійшов Національний інститут стратегічних досліджень. У звіті інституту наголошується, що Росія застосовує всі доступні їй форми та методи впливу на суспільство та політиків інших країн задля досягнення своїх цілей. У Кремлі це називають «м'якою силою».
Яскравий приклад – російський фонд миру. Офіційно він займається миротворчими і гуманітарними питаннями. Має статус генерального консультанта Економічної та соціальної ради ООН і ЮНЕСКО. Однак його непублічна діяльність тісно пов'язана з російською розвідкою. Свої зв'язки з зарубіжними політичними та громадськими діячами фонд використовує для збору інформації. А також допомагає спецслужбам налагодити контакти з європейськими радикалами, окремими організаціями руху «жовтих жилетів» у Франції та правою партією «Альтернатива для Німеччини». Вони дуже важлива частина. Вони є дуже важливою частиною нинішніх активних заходів Росії. Була така світова організація за радянських часів. Мирова організація Комінтерн. Комінтерн. Оце більше схоже на Комінтерн. Марк Галіотті, якщо я правильно пам'ятаю, назвав те, що вони зараз створюють, Крайм-Інтерн. Тобто не тільки політична частина з усіма ультраправими, але вони навіть працюють із лівими. У березні 2023-го видання «Політіко» повідомило, що Євросоюз працює над власним законом про іноземних агентів, який змусить комерційні та неурядові організації розкривати будь-яке фінансування за меж ЄС. Це мало би зменшити втручання Росії та Китаю у внутрішні справи Євросоюзу. Однак проєкт викликав чимало дискусій і критики. Є побоювання, що він порушуватиме право на свободу вираження поглядів. Власне, такими цілком природними для демократичного суспільства суперечками користується Росія задля маніпуляцій і просування своїх інтересів. 3 квітня 2016 року німецька газета «Süddeutsche Zeitung» оприлюднює розслідування на підставі 11,5 мільйонів конфіденційних документів, що викривають таємні офшорні активи та схеми ухилення від сплати податків. Дійовими особами махінації є відомі та впливові люди з усього світу. Анонімне джерело зливає ЗМІ внутрішні дані панамської юридичної фірми-реєстратора Mossack Fonseca. Міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів ICIJ рік вивчав документи, які отримали назву «Панамське досьє». Згідно з ним, понад 140 світових політичних лідерів, зокрема президентів, прем'єр-міністрів та членів парламентів, володіли офшорними активами. Mossack Fonseca допомагала своїм клієнтам створювати офшорні компанії, які могли використовувати для відмивання грошей, фінансування тероризму та інших незаконних дій. Серед фігурантів панамського досьє чимало російських прізвищ – чиновники, політики, олігархи та бізнесмени. Але одне ім'я не вписується в загальний перелік – Сергій Ролдугін. Російський віолончеліст, диригент і музичний педагог. Але є в його біографії одна примітна деталь. Він давній друг російського президента Володимира Путіна. До 2015-го Ролдугін володів офшорними компаніями, через які протягом кількох років здійснено угод на 2 мільярди доларів. Я думаю, що всі великі бізнесмени в Росії мають приховані бенефіціарні угоди з Путіним. І насправді він є головним бенефіціаром основних великих бізнесів. Завдяки досьє стає відомо, що офшори віолончеліста отримували гроші від структур, наближених до Кремля олігархів – Керимова, Мордашова, Ротенбергів. Вони щодня заробляли десятки мільйонів рублів на контрактах із російськими держкомпаніями, а потім інвестували частину коштів як у купівлю стратегічних активів у Росії, так і в особисті проєкти, пов'язані з родичами та друзями президента Володимира Путіна. Сергій Ролдугін в інтерв'ю The New York Times у 2014 році сказав: «Я не бізнесмен, у мене нема мільйонів». Але документи Mossack Fonseca свідчать геть про інше. Офшорні компанії Ролдугіна контролювали частки у найбільших підприємствах Росії в різних сферах економіки, від виробництва вантажівок до продажу телевізійної реклами. Безусловно, Ролдугін – це музикант, і ми розуміємо, що він не мог собі дозволити займатися цим бізнесом як самостійне лицо. Тобто наше предположення, яке підкріплено багатьма документами, говорить про те, що він тримав для когось. Ми предполагаємо, що він держав це для першого лиця. Панамське досьє привідкрило міліметри з того, що там насправді є. Але воно розповіло, що Путін використовує своїх давніх особистих друзів, аби вони виступали номінальними власниками такого собі фінансового общака. Для Володимира Путіна Ролдугін був хранителем статків, про якого так ніхто б ніколи й не дізнався, якби не панамське досьє. Однак сам Путін завжди це заперечував і наполягав, що гроші Ролдугін заробляв і витрачав сам. Многие творческие люди в России, я не знаю, каждый второй может быть, если вы обратите внимание, пытаются заниматься бизнесом.
И, насколько мне известно, Сергей Павлович тоже. Ну, какой его бизнес? Значит, он является миноритарным акционером в одной из наших компаний. И там какие-то деньги зарабатывает. Но это, конечно, не миллиарды долларов. Чушь. Почти все деньги, которые он там заработал, он истратил на приобретение музыкальных инструментов за границей и привез их в Россию. Я думаю, що офшорними юрисдикціями він уже не користується. Вони зараз створили два внутрішніх офшори в Росії, у Калінінграді та у Владивостоці. І я впевнений, що зараз у них уже геть інша схема. Вони зробили висновки з панамського архіву і стараються свої секретні схеми від пильних очей громадськості якось захистити. 22 липня 2016 року скандально відомий сайт WikiLeaks публікує першу частину листів, викрадених хакерами з комп'ютерів Національного комітету Демократичної партії США. Це має значний вплив на президентські вибори, призводить до розколу в партії та шкодить рейтингу кандидатки в президенти Гіларі Клінтон. Провідні американські ЗМІ, посилаючись на неназвані джерела в спецслужбах, повідомляють, що за хакерською атакою на Демократичну партію стоїть Росія. Атрибуція онлайн криміналу – це важка задача. І там нема готових відповідей ніколи. Ті люди, котрі розслідують якийсь інцидент, вони мають бути творчими фахівцями. Розумієте? Вони розбираються з тим, що вони бачать, які інструменти використовувались. Звідки хто приходив? Ми не знаємо, хто це був, але звідки були з'єднання? Коли вони були? І що, наприклад, зловмисник набирав? І так далі. На той момент уже добре відомо, що Росія використовує кібератаки для втручання у внутрішні справи інших держав та вчинення диверсій. 27 квітня 2007 року в столиці Естонії Талліні проводять демонтаж і перенесення пам'ятника радянському солдатові. Це обурює Кремль. Російськомовних мешканців Естонії закликають виходити на протести. Наступного дня вебсайти естонського уряду, банків, ЗМІ та інших організацій стають тимчасово недоступними. Так звані DDoS-атаки відбуваються у три хвилі впродовж кількох тижнів. Уряд Естонії переконаний – їх здійснює Росія. Це був перший в історії випадок кібервійни однієї держави проти іншої. Вона відзначилася не лише використанням технічних засобів, але й масовими онлайн-пропагандистськими кампаніями, які мали дестабілізувати естонське суспільство. Тоді Естонія була зовсім не готова до цього. І атакуючі знали про це. І тому вони ретельно готувалися. Але технології, котрі використовувалися, розумієте, вони були, не всі з них були досить замаскіровані. Тобто атрибуція, коли ми говоримо про естонський інцидент, вона простіша. Тому що залишилось багато на що подивитися, багато того, що можна аналізувати. І через це був зроблений висновок, що це майже 100% атака, котра була організована з російської сторони. На жаль, більшість атак була успішною. І через то цей інцидент, чи я не знаю, може група інцидентів, вона вийшла в історію як перше проявлення кібервійни. Під час вторгнення Росії в Грузію у 2008 році урядові ресурси та сервери провідних грузинських ЗМІ також були атаковані хакерами. Влітку 2013 року майже непоміченою лишилася новина, що міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу оголосив про початок великого полювання на програмістів. За словами глави Міноборони, такі випускники мали ввійти в наукові роти, що створювали би програмний продукт, якого потребує армія.
нагородами оборонне відомство не обмежилося. І вже до кінця року впровадило в армії окремий рід військ для боротьби з кіберзагрозами. Діяльність цих підрозділів скоро відчув на собі світ. У 2015 році українська енергетична інфраструктура зазнала масованої кібератаки. Угруповання хакерів, яке здійснило напад, називає себе «Sandworm». А у 2017-му воно ж запустило в Україні вірус NotPetya, який блокував роботу комп'ютерів. Вірус тоді поширився по всій планеті і завдав збитків на 10 мільярдів доларів. Вони використовували Україну для того, щоб навчатися. З одного боку. З іншого боку, у той самий час вони досягали своїх цілей, тому що вони хочуть зараз нашої поразки. І це тренування, це було таке тренування на полі бою. Власне, угруповання Sandworm і стоїть за зламом пошти Демократичної партії США в 2016-му. Розслідування тривало 4 роки. 19 жовтня 2020-го Міністерство юстиції США звинувачує в хакерських атаках 6 російських офіцерів Головного управління Генштабу Міноборони Росії. Вони і є тим самим угрупованням хакерів Sandworm. Кібератака на сервери Демпартії була частиною великої операції Кремля із втручання в президентські вибори в США. Також американське Міністерство юстиції звинувачує співробітників ГРУ у зламі електронної пошти виборчого штабу нинішнього президента Франції Еммануеля Макрона в 2017-му. Та роком пізніше – зламі комп'ютерів, які обслуговували зимові Олімпійські ігри в Південній Кореї. А також у спробах втрутитись у роботу організацій, що розслідували отруєння колишнього російського агента Сергія Скрипаля. Жодна країна не використовувала свої кіберможливості так зловмисно і безвідповідально, як Росія, необґрунтовано завдаючи безпрецедентних побічних збитків задля досягнення невеликих тактичних переваг та задоволення нападів агресії. Джон Демерс, помічник генерального прокурора США. Дослідники американської кібернетичної компанії Mandiant у кінці 2023 року опублікували доповідь, у якій довели, що військові хакери Росії використовують новітні комп'ютерні засоби не лише проти України, а й для впливу на критично важливі об'єкти по всьому світі. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022-го цей підрозділ став ще активнішим. Росії кіберінструментами цікаво знати, хто знає, що робить, мати на кожного з нас компромат, мати доступ до наших там закритих, відкритих інформаційних ресурсів, мати доступ до документів, мати доступ до таємної інформації. Це ми зараз говоримо за мирну частину. Мати доступ до інформації про поле бою, мати доступ до бортових систем цифровізованих засобів ураження. Я також певна, що повномасштабна війна, котра йде, це не кінець, не те, що вони хочуть захватити Україну і на цьому зупинитися. Це теж тренування. У 2016-17 роках Європа проходить перевірку на міцність. Окупація Росією Криму, міграційна криза, накопичені внутрішні проблеми та протиріччя розривають євросоюзні частини. На початку 2016-го Конгрес США доручає директору національної розвідки Джеймсу Клепперу провести перевірку таємного фінансування Росією європейських партій за останнє десятиліття. Перші висновки свідчать про наміри Москви розхитати європейську єдність, розколоти НАТО, заблокувати програми протиракетної оборони США в Європі та скасувати санкції, запроваджені після анексії Криму. Російські спецслужби проводили операції у Франції, Нідерландах, Угорщині, а також Австрії та Чехії, які російські агенти ідентифікують як пункт входу до Шенгенської зони. Крім того, американська розвідка виявляє тісні зв'язки з Росією низки політичних партій і сил по всій Європі, як правого, так і лівого спрямування. Зокрема, Йобік в Угорщині, Золота Зоря у Греції, Ліга Півночі в Італії та Національний фронт Франції. Існує ідеологічна близькість між путінським режимом і крайніми правими силами на Заході, зокрема в Європі. Це насамперед анти
американізм, притаманний як путінському режиму, так і більшості крайніх правих і навіть крайніх лівих рухів у Європі. Другий аспект – це те, що крайні праві, крайні ліві рухи, але здебільшого все ж таки крайні праві, як більш популярні, вони самі по собі є підривними для ліберальних демократій на Заході, а також для Європейського Союзу. Тому для путінського режиму, який зацікавлений у підриві ліберальної демократії і трансатлантичних стосунків, вигідний політичний підйом крайніх правих, а інколи і крайніх лівих сил, бо фактично вони працюють на інтереси путінського режиму. 23 червня 2016 року у Великій Британії проходить референдум щодо членства країни в Євросоюзі. Гострі суперечки завершуються на користь прихильників виходу країни з ЄС. За це голосують 52% британців. Однак і ця внутрішня британська дискусія не лишається без російського втручання. У липні 2018-го газета The Observer публікує розслідування про зв'язки найбільшого спонсора кампанії з Брекзиту Аарона Бенкса з російськими високопосадовцями. Насамперед, послом Росії у Великій Британії Олександром Яковенком. Газета стверджує, що дипломат і бізнесмен мали 11 зустрічей. З-поміж іншого, Бенксу пропонували придбати російські золоті копальні. Крім того, Яковенко активно підтримував британську опозицію. Російський державний телеканал Russia Today широко і в позитивному ключі висвітлював передвиборчу кампанію лейбориста Джеремі Корбіна. Він виступав за ядерне роззброєння Великої Британії та переконував, що потреба в НАТО зникла після закінчення холодної війни. Для Російської Федерації Російська Федерація завжди вбачала вигоду в дестабілізаційних процесах, таких як Брекзит. Вони пропускали, що Брекзит стане першим кроком до розпаду Європейського Союзу. Що Брекзит спровокує вихід інших членів Європейського Союзу з цього блоку, що це загалом буде дестабілізаційний фактор. Ще одне випробування спіткає Європу в 2017-му. В іспанській автономній спільноті Каталонії ростуть сепаратистські настрої. І для Росії це шанс поглибити кризу в європейських країнах та послабити ЄС. Іспанська газета «El País» заявила, що тему референдуму в Каталонії активно розкручують підконтрольні Кремлю ЗМІ та російські інтернет-боти в соцмережах. За даними журналістів іспанського видання, тему каталонського сепаратизму підтримує Джуліан Ассанж, засновник ресурсу «Вікілікс», який опублікував викрадені російськими хакерами документи Демократичної партії, та колишній американський військовий Едвард Сноуден, який з 2013 року мешкає в Росії. США розшукують його за державну зраду. Доволі різко проти політики Іспанії виступають російські медіа Russia Today та Спутник. 1 жовтня 2017 року в Каталонії відбувається заборонений іспанською владою референдум. За відокремлення від Іспанії висловлюється щонайменше 90% його учасників. Проте явка, за даними каталонської влади, становить лише 42%. Попри масові протести і вкрай напружену ситуацію, іспанській владі вдається зберегти цілісність країни. Росія підтримує сепаратистські рухи, оскільки це для них спосіб розколоти Європейський Союз, змусити європейські держави піти у вирішення внутрішніх проблем, не помічати зовнішні загрози від Росії. Ну, тобто, це дуже комфортно. Плюс таких рухів може бути потенційно багато. Як наслідок, це може спричинити так званий парад суверенітетів, чого давно прагне Путін і Росія в Європі. І як наслідок, Європейський Союз як такий припинить своє існування. Я вважаю, що головна мета Росії з усією цією пропагандою, фейковими новинами, безумовно, це дестабілізація Європи. І підтримуючи праві та ліві групи, фінансуючи їх, вона дестабілізує демократії. Тобто головна мета – дестабілізувати Європу та західні демократії. І це один зі способів домогтися цього. 4 березня 2018 року. Велика Британія. Солсбері.
На лаві біля торговельного центру знаходять двох людей. Це Сергій Скрипаль, колишній офіцер військової розвідки СРСР, а потім і Росії, та його донька Юлія. Їх терміново доправляють до лікарні. Діагноз – сильне отруєння. Очільник контртерористичного відділу Скотленд-Ярду робить заяву. Проти Скрипалів використали отруту нервно-паралітичної дії. Поліція розслідує замах на вбивство. Уже 12 березня прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей заявляє, що замах на Скрипалів здійснено з використанням бойової хімічної речовини під кодовою назвою «Новачок». «Новачок» – це хімічна зброя невибіркової дії. Найбільш смертоносна з будь-коли створених. Неймовірно токсична. Навіть незначний контакт цієї речовини з людським тілом може призвести до смерті. Це вже став почерк російських спецслужб, які діють двома методами. Вони або когось підривають і роблять це дуже показово, або труять газами чи хімічними речовинами. Мета, яка ставиться, в чому вона полягає, розумієте, коли це створюється, робиться за кордоном, вони розраховують на те, що якщо вони когось отрують, і в людини будуть всі симптоми отруєння, ніхто може не подумати, що це вбивство. Лондон ставить Москві ультиматум. Якщо вона не надасть пояснень, як російська хімічна зброя опинилася на вулицях Великої Британії, інцидент вважатимуть незаконним застосуванням сили проти Сполученого Королівства. У Кремлі все заперечують і заявляють, що готові співпрацювати зі слідством. Британська поліція встановлює, замах на Скрипалів здійснили двоє громадян Росії, які прибули до Великої Британії під іменами Олександр Петров та Руслан Боширов. Сліди новачка знаходять також у готельному номері в Лондоні, де вони зупинялись. Петров і Баширов виявляються офіцерами військової розвідки Росії. Їхні справжні імена – Олександр Мішкін та Анатолій Чепіга. А у вересні 2021 року звинувачення висувають і проти третього учасника замаху – генерал-майора ГРУ Дениса Сергєєва, який керував операцією. Справа Скрипаля призводить до значного загострення відносин між Великою Британією та Росією. Обидві країни висилають дипломатів, а назва «Новачок» стає відомою всьому світові. Вислали дуже багато дипломатів, дуже велику кількість дипломатів російських, які могли працювати на ГРУ, їх вислали. Були, ну скажімо так, серйозні заяви європейських і західних політиків. І реакція точно була вже більша, ніж на дії Литвиненка. Ну, сподіваюся, що були зроблені відповідні і висновки у західних політиків, тому що з ким вони мають справу. І це дуже важливо, щоб вони розуміли, яку війну проти них веде Росія всередині їхніх держав. Це не терористи, які приїхали якісь терористичні угрупування, а це росіяни, які виконують такі задачі. Інцидент у Солсбері спонукає переглянути інші загадкові випадки отруєння. У квітні 2015 року до лікарні з гострим отруєнням невідомою речовиною потрапив болгарський бізнесмен Еміліан Гебрев. У 2014-15 роках він допомагав Україні закуповувати зброю. Тоді причину отруєння не встановили. Але через справу Скрипалів аналізи Геберова перевірили повторно і виявили сліди новачка. У січні 2020 року прокуратура Болгарії порушила кримінальну справу проти трьох громадян Росії за фактом замаху на вбивство Еміліана Гебрева в 2015 році. За даними журналістів-розслідувачів Bellingcat, керував операцією генерал-майор ГРУ Денис Сергєєв, той самий, який був причетний до отруєння Скрипалів. Журналісти також встановлюють, що новачок як знаряддя вбивства могла використовувати не тільки військова розвідка Росії, але й ФСБ. У 2015 та 2017 роках Володимир Карамурза, відомий російський політик, соратник Бориса Німцова, затятий критик президента Росії Володимира Путіна та один із авторів так званого списку Магнітського, двічі опинявся в реанімації за схожих обставин. А 20 серпня 2020 року під час перельоту з Томська до Москви непритомний російський опозиційний політик Олексій Навальний. У важкому стані його госпіталізують в Омськ. Далі переправляють до Німеччини. 24 серпня лікарі клініки Шаріте заявляють, Навальний був отруєний нервово-паралітичною речовиною з групи «Новачок». 14 грудня 2020 року видання «The Insider», «Bellingcat» та «CNN» за участю «Der Spiegel»
та фонду боротьби з корупцією Навального випускають спільне журналістське розслідування. Його висновок – замах на Олексія Навального в Томську здійснила група з 8 оперативників так званої другої служби ФСБ – служби захисту конституційного ладу та боротьби з тероризмом. Крім того, журналісти, проаналізувавши переміщення отруйників, встановили зв'язок між замахами на Олексія Навального та Володимира Карамурзу. Використовують методи, щоб залякати, щоб показати, що дивіться, що може бути. Що ви можете випити чаю, ви можете до якогось предмету доторкнутися, ви можете піти кудись і ви можете померти. І ви не будете навіть знати, звідки загроза. Ви не будете бачити свого вбивцю, ви не будете розуміти, що відбулось, і все. Тобто це ж посіяння ще отакого страху. У людей починається розвиватися цей симптом, манія переслідування. Це психологічно, уявіть, який тиск, не кожен з цим може впоратись, триматись, люди не виходять з дому і тому подібне. Ну, це елементи терору, залякування всіх політичних опонентів Путіна і Кремля. Після анексії Криму та початку війни проти України Кремль створює нові геополітичні умови в світі. З одного боку, Росія опиняється у частковій політичній ізоляції та під санкціями. З іншого, Москві все ж вдається переконати західних політиків, що без Росії неможливо вирішити глобальні безпекові, економічні та енергетичні проблеми. Це дає Кремлю свободу дій як для провадження агресії проти України, так і для гібридних атак на Європу та США. Причому, не остерігаючись наслідків. Путіну вдалося збити всіх з пантелику, хоча зараз очевидно, що він готувався до повномасштабної війни. Але всіх заспокоював цей фасад якихось переговорів, нормандський формат, Мінськ-2, формула миру Штайнмаєра. Пам'ятаєте таку історію? Путін вміло заколисує людей, ховаючи свої справжні наміри і кажучи, мовляв, я то готовий. Будь ласка, це вони не хочуть.